Всім привіт, друзі! Давно ми не знімали наш канал про тестування. Бачите, Костя приїхав в гості. От, що я можу сказати? Пам'ятаєте, коли ми з Костю ще знімали відео в Вінниці? Костя працював вже, якби тоді ти тоді вже автоматизатором працював на той момент. Ми вже порівнювали зарплату в Плейтік і зарплату там автоматизації зараз. Да. Костя зараз якби вже працює в Штатах, вже знайшов тут роботу. Костя, як ти можеш описати цей свій життєвий шлях, напевно, не будемо там уточняти, просто життєвий шлях свій. От від того моменту, коли ми були там 3 роки назад, чи може, не пам'ятаю, десь 3 роки назад, мабуть, да, чи 2 роки. В 14-му році чи в 14-му. Так, да, і до цього моменту. Що ти би сказав людям, наприклад, які от лише починають свій шлях в тестуванні? Ну, я сказав би, що потрібно собі поставити цілі, ну, будь-які цілі можна добитися. Тобто, я навіть і 3 роки назад не здогадувався, навіть не мріяв, що це реально, настільки це можна добитися цього. Тобто, не знаю. Тобто, поставили собі ціль стати тестувальником, знайти класну роботу, і вона реально, її можна досягти. Ніяких проблем, я думаю, не буде. Головне робити щось і мріяти. Да, іноді так здається, да, з боку дивитись, людина, здається, так була в одній точці, перейшла в другу точку, але ви не бачите, скільки вона на це сил потратила. Тобто, коли вам здається, що щось неможливе там чи важко, тим, наприклад, успішна людина відрізняється від неуспішної. Що неуспішна людина в тому моменті, коли щось важко чи щось дуже з маленьким шансом, вона каже, я не буду цього робити. А людина успішна каже, ні, я попробую, навіть якщо в мене не вийде, ну я попробую, яка різниця? Трошки якісь маленькі кроки одне за одним. І можна будь-якої цілі досягти. Тому, друзі, надихайтеся, не здавайтеся, і все у вас вийде. Всім привіт.